У столиці від сьогодні знижена максимальна швидкість руху 7 вулицями. Тепер вона має становити 50 км за годину, як і на решті шляхів. Нагадаю, згідно з правилами дорожнього руху, саме така швидкість передбачена у межах населених пунктів. Але місцева влада подекуди дозволяє їздити швидше. Зокрема, у столиці на семи дорогах у літній період можна було розганятися до 80 км.